Новини у марафоні. Все найголовніше на цю хвилину покажуть команди «Фактів» СІТВ та «Віко НСТБ». Мене звати Орест Дримоловський. Вітаю вас. На Росії підгорає від дій їхніх вже співвітчизників. Сьогодні увага всіх прикута до подій у Білгородській області РФ. Там представники російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода» Росії влаштували справжній марш визволення. Спершу звільнили від рашистів прикордонний пункт на межі Білгородської та Харківської областей, а потім одне за одним посипались села регіону. І поки українці обережно тішаться таким новинам, росіяни в шоці. Адже, розпочинаючи війну проти України, ніхто з них і уявити не міг, що й самим доведеться ховатися в укриття, яких, до слова, виявилось немає. Більше подробиць у сюжеті, який ми готуємо до ефіру, а ми продовжуємо. Парламентська асамблея НАТО визнала злочини Росії проти України геноцидом, а кремлівський терористичний режим – рашизмом. Про це написав у Фейсбуці голова постійної делегації України в асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Він зазначив, що крім того, на нинішній сесії асамблея закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що Україна стане членом Альянсу. І погодити наступні конкретні кроки для вступу України до НАТО. Також у декларації міститься підтримка Міжнародного трибуналу для воєнних злочинців та допомоги Україні до перемоги і після неї. У Польщі відбувається саміт міністрів оборони країн Північної групи у фокусі зміцнення обороноздатності України. І загалом безпека східного флангу НАТО. Зустріч політиків відбувається у місті Легіоново неподалік Варшави. Очікують, що міністри оцінять перспективи членства України у НАТО. А також обговорять підготовку до літнього саміту Альянсу, який відбудеться у Литві. Нагадаю, Північна група, яку 13 років тому створила Велика Британія, об'єднує понад 10 європейських країн, серед них Нідерланди, Німеччина, Данія, Фінляндія, Польща і три країни Балтії. Санкції проти Росії, новий транш військової допомоги для України, підсумки G7 та Китай. Такі теми обговорюють сьогодні міністри закордонних справ країн Євросоюзу у Брюсселі. Новий 11-й пакет санкцій переважно стосуватиметься перекриття лазівок, через які Росія обходить попередньо запроваджені обмеження. Новий пакет військової допомоги виділять із Європейського фонду миру. Утім, із приводу цих двох пунктів міністрам доведеться нині подолати вже традиційний спротив Угорщини. Що ж до рішень G7, то, за словами очільника європейської дипломатії Жозепа Бореля, починається робота над їхньою імплементацією. Він також привітав ухвалене на саміті групи семи рішення про майбутнє надання Україні винищувачів F-16. That's a good thing coming of the G7. Це хороший знак від G7, що вони нарешті вирішили підготувати ґрунт для того, щоб надати Україні винищувачі. Я думаю, що підготовка льотчиків вже почалася, і це перше, що слід зробити. Сподіваюся, незабаром ми зможемо забезпечити Україну такою зброєю. Вірменія готова визнати Нагірний Карабах частиною Азербайджану. Про це заявив вірменський прем'єр-міністр Нікол Пашинян. Утім, додав, що це можливо лише за однієї умови. Він наголосив, що питання прав та безпеки вірмен Нагірного Карабаху має обговорюватися в рамках діалогу Степанакерт-Баку за міжнародних гарантій для перемов. Президент Азербайджану Ільхам Алієв у відповідь зазначив, що мирна угода між країнами неминуча. Крім того, Пашинян заявив про можливий вихід Вірменії з ОДКБ. Адже, підозрює, організація невдовзі стане недіючою. У відповідь на заяви прем'єра Вірменії російські пропагандисти традиційно вибухнули істерикою. Рік в окупації. Після 3 місяців жорстоких боїв наприкінці травня 2022-го за наказом Володимира Зеленського. Аби врятувати життя українських захисників, оборонці Азовсталі здаються у полон. За неповні 3 місяці російської блокади міста, що активно розвивалося, відчуло на собі руку руського міра. Зруйновані або пошкоджені 90% об'єктів інфраструктури. Утім, улюблене місто півмільйона українців зберіг у світлинах український захисник Мирослав Кобилянський. Декілька років чоловік знімав із дрона дивовижні маріупольські пейзажі. Після окупації міста побратими та родичі переконали його зібрати усе це докупи у такий собі меморіал пам'яті Маріуполя, якого нині вже немає. Костянтин Мельников продовжить. В місто Маріуполь попав, коли був вже в часи АТО. Це був Маріуполь. Таке враження, що я відкотився назад, а не вперед.
оскільки мости залізничні підірвані, поїзда не їздять, тільки до Бердянська я їхав. Порт закритий, аеропорт закритий, типу місто в вакуумі. Та час минає. Маріуполь починає активно розвиватися. За кілька років до повномасштабного вторгнення у розвиток міста було спрямовано понад 200 мільйонів євро інвестицій. Усі трансформації відбуваються на очах Мирослава, який у цей час служить у місті Марії. На початку 20-х дружина мені подарувала дрон, і я отримав нове захоплення, хобі – аерофотозйомка. Усі матеріали чоловік публікував у соцмережах. Кожного разу, коли він щось викладав в сторіс, це велика кількість переглядів, охоплень, тому що це дуже красиво. І самі маріупольці, вони останні два роки любили своє місто як ніколи, тому що Маріуполь розвивався дуже потужно, стрімко. А Мирослав був однією з тих людей, які якраз популяризували красу нашого міста. Ольга – одна з тих, хто пильно стежив за соцмережами Мирослава, а згодом і допомагала видати фотокнигу. Але спершу почалось повномасштабне вторгнення. Героїчна оборона і окупація. Підрозділ Мирослава передослуковують, згодом рідні та близькі переконують чоловіка зібрати усі світлини в одну фотокнигу, як пам'ять про Маріуполь та усіх, хто загинув у ньому. На обкладинці, щоб було максимально багато символів Маріуполя. От драмтеатр, як символ жорстокості, то що там загинули діти і багато мирних жителів, і його вже більше немає. А Азовсталіка стала символом опору Маріуполя, символом звитяги. Кожного дня, перебуваючи там, якби бачив, як місто просто зруйновували, авіація постійна, 24/7. Було дуже важко за цим спостерігати. На початку повномасштабного вторгнення Сергій також був у Маріуполі. Разом з підрозділом боронив завод Ілліча. До останнього. До полону. 21 вересня цього року він був одним з 215 українців, яких обміняли. Нині чоловік знов у лавах ЗСУ. Прагне звільнити захоплене місто від російських окупантів і знову побачити Маріуполь. Таким, яким він зберігся у його пам'яті. Це історія. Історія, яка з часом якби стане доступна для тих людей, які не застали цих подій, не бачили. В подальшому весь світ міг побачити те, що було і те, що стало. А щоб світ розумів, книга надрукована 4 мовами. Окрім української, англійська, німецька та іспанська. Загалом 700 примірників. Більшість з них були подаровані бібліотекам, навчальним закладам та відомим українцям, які можуть показувати світу, яким був Маріуполь, допоки у нього не ступила нога російського солдата. Вже відправив у 24 країни світу книгу. Найдалі все в Окленд, Нову Зеландію. Ну, якщо брати західну півкулю, це штат Каліфорнія, штат Флорида. Нині у планах зібрати грошей та видати ще з півсотні примірників. Це такий мій пам'ятник померлому Маріуполю, оскільки ми розуміємо, що він більше ніколи таким не буде, ким ми його знали. За Азовсталлю, з парками, з морем. По факту Стрію залишилось тільки море. Для мене ця книга, ви знаєте, куди б я далі не поїхала, куди б мене не занесла доля, вона велика, досить важка, але я буду її усюди з собою брати, тому що на ній зафіксовано моє місто, яким я його пам'ятаю, яким я його зберегла в своєму серці. І кожен з наших героїв мріє про час, коли вдасться приїхати у місто, прогулятися улюбленими місцями та почати масштабне відновлення, аби Маріуполь став ще кращим і вільним фортпостом української незламності. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини. І про події у Білгородській області РФ, де представники російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» влаштували справжній марш визволення. Далі у сюжеті. Ну що ж, РДК знову на родині. Ми вдома. Время боротьби за свободу Росії настало. Це ранкові кадри бійці російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії» після прориву державного кордону на Білгородщині. З важкою технікою ще до обіду звільнили села Козинка та Гора-Поділ. Передові загони зайшли в Грайворон. У телеграм-каналах ширяться відео, палає місцевий прикордонний пункт, їдуть колони техніки. Бійці легіону навіть затрофеюють ворожий БТР. ДЗС трофейний БТР-82А. АФСБ Російської Федерації.
Спочатку російські пропагандисти, чиновники все заперечують, а вже надвечір з прикордонних сіл області виїжджає більшість мешканців цілими колонами. Тамтешній губернатор Гладков запровадив на Білгородщині режим контртерористичної операції. І зі сховища неподалік Грайворона почали екстрено вивозити ядерні боєприпаси. Тим часом в українській розвідці наголошують, в операції беруть участь виключно громадяни Росії, які невдоволені політикою Путіна. І кількість таких людей постійно збільшується. Так, сьогодні це росіяни, які звільнюють російські території від режиму Путіна і від рашистів. Звичайно, ці заходи стали прямим наслідком повномасштабного вторгнення путінської Росії проти до України. Тих звірств, агресії, яка була, геноцидної війни. В офісі президента теж наголосили, Україна не має безпосереднього стосунку до цих подій. Але організований спротив росіян дасть змогу припинити масований обстріл українського прикордоння з боку Росії. І в майбутньому це дозволить створити так звану зону безпеки. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов звернувся до усіх російських військових із закликом скласти зброю, поки є шанс вижити. Адже далі на окупантів чекає лише м'ясорубка. Ті, хто проходить по проєкту «Хочу жити», мають право просити убіжище в Україні і ряді інших стран Європейського Союзу. Ви можете закончить війну вже зараз. Не нужно ждать, пока вас уб'ють или тяжело ранять. Обращайтесь в проєкт «Хочу жити», і ми поможемо витащити вас із надвигаючої м'ясорубки. Наталя Кулик, Єгор Ромахло, Константин Мельников, Факт ACTV. Єдині новини. Новим головою Національного комітету із присвоєння Шевченківської премії став актор Євген Нищук. Він замінить на цій посаді Юрія Макарова, який у березні пішов у відставку. Указ про призначення Нищука сьогодні підписав президент Зеленський. Новий очільник Шевченківського комітету тепер має подати пропозиції щодо нової команди комітету, адже попередні члени комітету склали повноваження. Нагадаємо, Євген Нищук є актором театру та кіно, народним артистом України. Під час Революції Гідності він запам'ятався українцям як голос Майдану. Із 2015 року грає у столичному національному театрі імені Івана Франка. Артист двічі був міністром культури, спершу у 2014-му, а згодом у 2016-2019 роках. Із початком повномасштабної війни актор вступив до лав ЗСУ. Вінницькі студенти-волонтери не лише роблять для наших армійців корисні та важливі на передовій технологічні розробки, а ще й уміють їх розважити. Так, у Вінницькому профільному коледжі поставили на потік виробництво сонячних зарядних станцій. Удосконалений студентський винахід працює у багатьох частинах, і кожен подарунок має дизайнерське оформлення. Шевченко у військовій формі, українські захисники, які символізують боротьбу добра та зла, Москва у вогні. Усі ці малюнки на павербанки та коробки від зарядних станцій акрилом наносить студент технологічного коледжу. Півтори години і сірий пауербанк стає міні-картиною. На невеличкій коробці нанесені акрилом зображення мужніх українських захисників, пса-патрона та войовничого Тараса Шевченка. Так своєю творчістю намагається підтримати вояків на передовій студент Павло Гайсин. Хлопець – художник-самоук. Одразу відгукнувся на пропозицію дизайнерського оформлення зарядних пристроїв. Його товариші паяють і начиняють станції, а він вигадує малюнки, які розважають вояків. Не можу сказати точно, які і як вони на це дивляться, можливо, їм не до малюнків там, але ну, я надіюсь для себе, що їх це піднімає їхній дух. Я відчуваю, що я хоч якийсь свій внесок в спільне діло нашої країни роблю. Першу портативну станцію коледжу створили торік. То була розробка студента Олега Лепетана. Тепер її ще раз вдосконалюють, аби вояки на нулі могли зарядити потужну техніку, зокрема квадрокоптери і рації. Потужність інвертора, який тут встановлений, складає 1500 ватт. Можна заряджати що завгодно. От тут є USB-виходи, тобто можна заряджати телефони, планшети, ноутбуки. Якщо на розмалювання коробки Павлові Гайсину потрібно до години, то саму станцію його товариші проєктують за 5 годин. 6 великих винаходів уже відправили на передову. Хлопці просять електрики. Зупинились саме зараз на зарядних станціях, на павербанках і на інверторах автомобільних. Віддавати воно все сіре, а тут почало розмальовуватись. Хлопці сказали, що їм подобається. До своєї розробки уклали цікаву інструкцію. Через QR-код вояки дізнаються, хто зробив цей пристрій і як ним користуватись. Хлопці розказують. Як працює станція, як саме в ролі зарядного пристрою.
хлопці розповідають. Ну, ще ми трошки будемо вдосконалювати нашу інструкцію. Як і всім волонтерам, цим хлопцям і викладачам потрібна підтримка. Бо усе начиня для портативних зарядних станцій вони купують самотужки. Виробництво однієї стає у 8 тисяч гривень. Отримали замовлення уже на 10. Але у будь-якому разі студенти не здаються. І має ще чимало і технічних, і художніх ідей. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти СІТІВІ», «Єдині новини». Допомагаємо нашим Збройним силам наближати перемогу. Наразі це всі новини, а марафон триває.